Привіт, друзі! Це учасники конкурсу «Вірші дитини для неньки України». Друзі, давайте з нею познайомимося. Як тебе звати? Наталочка Греця. Дуже гарне ім'я і дуже приємно. А тебе як звати? Алінка Греці. Дівчатка, ви сестрички? Так. А звідки ви до нас приїхали? Місто Скалок, Підволочиський район. Послухаємо вірші Наталі та Алінки Гриці. На конкурс поезії на ТТБ свого написала я вірш. Моя Україно, люблю я тебе, молюся за тебе найбільше. Під сонцем рідної землі зростаємо усі як квіти. Як пощастило тобі й мені, що ми неньки України діти. Країну бачу у вінку, веселу, ніжну й молоду. Тобою, ненько, я горджуся, тобі низесенько вклонюся. Я сонечка Перлинка, я твоя дитинка, а ти моя мати, знаю, як тебе назвати. Рідна, мила, дорога Україна, ти моя! Нехай ваша поезія славить Україну! Друзі, це були Алінка та Наталя Гриців з міста Скалата.